Кожен із нас приходить в цей світ зі своїми талантами чи обмеженнями. Але кожен із нас має ту саму гідність і ті самі рівні права. Вітаю вас! Це програма «Подаруй надію». Сьогоднішніми героями програми є дві надзвичайно творчі особистості. Майстри літературного слова Марія Кундик та Юрій Новосад, які є інвалідами з дитинства. Марія на візочку, а Юрій незрячий. Долею випадку вони виявилися сусідами, бо живуть в одному будинку гуртожитку, хоч і на різних поверхах. Приходить весна, починається гарний настрій, все зацвітає, як наречена, правда? Вона прекрасна, вона в тих кольорах, і зразу тобі йде колір радості, колір весни. Ну, мається на увазі, а паралельно від того віддає гама водограю тепла. І ти зразу починаєш оживати, і тебе знаходить слово творче, чи музика. І воно проситься на папір, воно не може десь бути там. А воно хоче вийти в люди і показати своє життя, творче життя. От яка я прекрасна дитина, от який я прекрасний хлопчик, мене прочитає, мене дівчинка прочитає, мене почує бабця, мама почитає, тато почитає, і воно починається рух. Юрій і Марія знайшли себе у творчості. Він у поезії, вона пише прозу, вірші і музику. У кожного свій погляд, бачите, кожного свій погляд, як творчувати. Наприклад, я, наприклад, почав поезію писати дуже рано. Я почав десь писати приблизно з 12 років. Пробував там було спочатку по-різному. Там, ну, то таке. Там і бали мене в школі забракували, і критикували, ну, і присікали. Ну, то таке діло, щоб я хотів все двінити. Я писав про природу більше. Так трошки пробував на духовну тему, то мене дуже присікали, там батьки викликали. А потім вже подросліше, то я почав писати більш на духовну тему, на тему кохання, на тему любові, трохи там на політичну тему. Ну і почав писати те, що мені лягало на серці, і так далі пишу. Маленька кімната, чиста і охайна, ліжко, кілька поличок, шафа і стіл. Тут затишно, щоправда, дуже мало місця, але атмосфера дуже позитивна і сприяє творчості. Де це остання книжка? На то серце, щоб прощати. І вона складається з двох частинок. На то серце, щоб прощати. Це мається на увазі, коли наше серце, воно має бути міцне, воно має бути здорове. Воно є в житті обтяжене, воно є засмучене, воно є заранене. І я дуже часто в своєму житті використовую слова Соломонова мудрість. Оце слова «серце моє стає походить життя». І знову «серце моє стає походить життя». І тоді, коли я така сильно ослаблена, і на той момент я починаю ті слова говорити, і моє серце буквально може півтора години, дві сутки, пів тиждень і так далі, в залежності, воно набирається тої сили, конкретно яка сила закладена в цьому реченні. І моє серце відновляється, і знову воно стукає легко, спокійно. Боже, дай сили, щоб сміхатись і нагадати, що прекрасних людей на світі є багато, на то серце, щоб прощати, на то серце, щоб кохати, прощення приймати, на то серце, щоб кохати, прощення давати, на то серце, щоб кохати, усмішку дарувати, на то серце, щоб кохати, серце з серцем воз'єднати, воєдино і навіки по планеті течуть чисті ріки, сідаймо у зручні човни і до Божої мети. Про Бог теж в мене вірші є. Тут в цій книжці, розумієте, є два вірші. Розумієте, я, знаєте, один вірш написав про свій край, бо я сам родом з Волині. Я можу прочитати вірш «Отче край», а другий вірш я вже присвятив Володі Івасюку. 4 березня Володі день народження, так. Вірш називається «Я чую музику в сні». Я чую музику в сні, але не віриться й самому.
що це Володині пісні, що легко так знімай в тому. Я чую музику весни, червону руту всім відому. Сплелось у кольорові сни твоє життя і пісня в ньому. Пішов життя ти молодим, мов то листок, що вітром здутий. Ти залишив для нас таким, своїм народом незабутий. Дехто з бездарних співаків твої пісні перекривляє, та їхній божевільний спів сама природа не сприймає. Явився ти мені вісні, сні, і ще й промовивши до того, в чому в стилі рок мої пісні, мені так боляче від цього. Хоч Юрій і Марія постійно допомагають і підтримують один одного, та все одно вони так само постійно потребують допомоги. Міжнародний благодійний фонд «Карітас України» виконує проект «Догляд на дому, домашня опіка» з 1999 року. Даний проект реалізовується на сьогодні у 7 містах України. Це є Донецьк, Київ, Борислав, Тернопіль, Івано-Франківськ і Львів на базі шпиталю Шептицького. Кожен центр обслуговує по 50 підопічних. І цільова група нашого проекту є самотні, одинокі, малозабезпечені люди. Дана допомога виражається у наданні медико-соціальних послуг, зокрема, це є прання білизни, гігієнічні різні послуги, це є догляд за тілом, вимірювання тиску, різні призначення лікарські. Одного разу я побачила опалий лист повністю на деревах, було сумно. Було прощання осені, і ці листочки, вони кружляли, і тут зразу мелодія опадає листя. І вийшла пісня танго природи, і паралельно музика пішла. Буває деколи одна музика йде, буває деколи слова одні йдуть. Ну як коли воно? Ці речі вони просяться самі, щоб їх оживити, щоб вони жили. Як гарно, коли всміхаються діти, весело гомонять, ручки свої розтягають до світу і щось собі знову гомонять. Дозвольте себе полюбити, для нас сонце встає і сили додає. Дозвольте себе полюбити, для нас квіти цвітуть і діти наші ростуть. Для мене найважніше в житті – віра, надія, любов, милосердя, спілкування з друзями, не бути самотнім. Ото для мене найважніше, я так вважаю. Треба самому працювати, старатися, діяти, робити все на ділі, показуватися на ділі. Отак і вже так можна досягти. Багато працювати, молитися, Бога просити мудрості, і Бог буде давати мудрість, і воно саме буде проявлятися. Тільки любов може. Любити себе перше. А любов, вона вічно приходить, тому ми завжди піднесені. Немає значення, коли приходить чи зима, чи осінь, чи літо, чи весна. Тобто почуття живе, душа жива, серце живе. І воно довкілля живе, земля жива, небеса живі, птахи. Теж. І все це, воно йде в гармонії любові. Тому що життя – це є гармонія любові. Тільки любов'ю можна досягти все в житті. Без любові воно прощення. Не тримати злість, ненависть. Не накопичувати оці негативні явища. От подивіться, як дитина, як вона ручки гарно простягає до мами, як вона перші кроки топає, як качечка пливе в річці, як травичка пробуджується. Все дає свій звук життя. Вона дає оцю ноту радості, сонця, теплого нашого сонечка, жовтої пшенички в полі, синіх цвіночків. Це таке прекрасне. Білі ромашки, які прекрасні. Ну, кожна квітка, вона прекрасна.
І все це з'єднується в батьківську любов, мамину любов, предків любов. І коли б оця любов діяла на землі, ніколи б не було воїн, ніколи б не було ненависті, не було б злості, не було б того негативного явища, страху. Десь ми маємо бігти, від когось сховатися, щось там скривати. От навіть би двері ніколи не закривались, ніхто би ніколи нікого не зранив, не вкрав би нікого, ніхто би нічого там не підняв того, чого. Правда? Це, мені здається, тільки ота любов тримає. Віш називається «Отчий край». Хтось прагне серцем в гатці Прокарпати, зрадіє інший, вчувши про Дніпро, шум повели. Комусь не дай заспати, бо степ його багатство, дитинство і добро. В степу козацьким почувайся паном, скачи, а він прохтяг на всі боки. Чи не тому ім'ям його Степаном свою надію нарекли батьки, а я Юрком зовуся хліборобом, хоч краще мав би зватися Сільвестр. Духовним зором осягнути спробуй Волинь мою, Поліський край мій весь. Хоч виніс він страждань і бід немало, і ран тих час іще не залазав, та не стиха там вільна пісня мавки й відвага українських партизан. Мені їх брязкіт зброї й досі чути, хоч півстоліття кануло в ріку. Хтось недарма назвав село Воютин, перелік часу у моїм віку. Там я родився, там води напився, із джерела, що біля хати б'є. Там Словом Божим вперше причастився і зрозумів, що українцем є. Там рідному за все вклонився краю, ще не стемнів, і ще не згас мій день. Людиною себе я почуваю між земляків привітних, між людей. Хочу, щоб був мир, щоб не було війни, щоб люди жили в нашій країні, взагалі на цілій планеті, в непораненому світі. Тому що коли світ оцей непоранений, рослинний, матінки природи, то тоді, відповідно, ми маємо кращу долю, ми маємо краще здоров'я. Тому що все оце, що закладено в тому плоді, плоду, відповідно, воно йде до нас. Це сила. І тоді, звісно, коли ми не будемо, наприклад, зривати гілочку з дерева, ламати гілочку без потреби, і все оце цілісне, воно буде вертатись до нас повнотою. А коли воно зранене, воно не має вже тієї сили, тому що воно само просить допомоги. Бажаю, щоб кожен у своєму житті мав радість, мав здоров'я. А здоров'я – то над усе. Тому що людина здорова, вона є красива. Вона є незалежна. Часом так трапляється, що діти потрапляють у дуже складні життєві ситуації. І для того, аби їм допомогти, є спеціальні заклади, котрі допомагають цим діткам знайти свій подальший правильний шлях. Одним із таких закладів є притулок для дітей Служби у справах дітей Львівської облдержадміністрації. Це заклад призначений для тимчасового розміщення діток віком від 3 до 18 років, котрі потребують соціального захисту з боку держави. Притулок львівський був створений в 96-му році, відкривався в 97-му році в лютому місяці. Потреба була така, що не було признано ВОН, що у нас діти є таке явище в Україні, як жебрацтво і бродяжництво, і велика кількість дітей в той період перебувала на вулиці і потребували допомоги соціальної з боку держави. І тому в 96-му році була створена кримінальна міліція у справах дітей, були створені служби у справах дітей. Це той орган, який би займався дітьми, який би з тими дітьми, які виявлені на вулиці, які потребують допомоги, які втратили сім'ї або сім'ї неспроможні виховувати сім'ю, ухиляються батьки від виконання. І були створені притулки, куди це приміщення, куди скеровували дітей, яких виявляли на вулиці або які самі зверталися за допомогою. Основними завданнями закладу є соціальний захист позбавлених сімейного виховання дітей, які знаходяться в складних житлово-побутових умовах і на даний час не навчаються у відповідних освітніх закладах.
Створення відповідних житлово-побутових і психолого-педагогічних умов для повноцінної життєдіяльності дітей, надання їм можливості для навчання, праці та наповненого дозвілля. Приходячи сюди в притулок, бачиш, як що не всіх життя складається позитивно, скажімо, в дитячому, не всіх є дитинство. Тому що є діти, яких немає батьків, є діти, яких батьки, скажімо, зловживають там шкідливими звичками. Діти бувають різні, бувають більш спокійні, бувають надто активні. Але, в принципі, мені це подобається. Буває, інколи получаю задоволення, інколи розстроюєшся, але тим не менше. Це діти, вони нічим не відрізняються. Перебуваючи у притулку, дітки проходять обстеження, лікування, проживають у окремих кімнатах, об'єднуючись у групу до 10 осіб. Таких мешканців працівники притулку забезпечують сезонним одягом, харчуванням та навчанням. Створюються умови для реалізації різних гігієнічних та інших потреб. Дітки також можуть залучатись до прибирання приміщень і територій, при цьому обов'язково враховуються їх вікові особливості. У створенні належних умов для проживання дітей залучаються юристи, педагоги, психологи та благодійні організації. Як потрапляє дитина? Дитина може прийти за власною заявою, дитину можуть привезти громадяни, дитина може, її може скерувати служба у справах дітей, яка виявила дитину на своїй території, чи дитина проживає в районі служби за місцем проживання. Дитину може виявити міліція, і тому актом про знайдену дитину скеровується така дитина також в притулок. Останні роки в нас фактично зараз потрапляють діти, які мають сім'ю. І, на жаль, і дуже часто звертаються батьки, які досить серйозні посади займають, мають гарні роботи, мають достаток сім'ї. Але ці сім'ї є педагогічно занедбані. І за тих умов, які сьогодні є, що сьогоднішня школа не готова прийняти сьогоднішню дитину з тими авторитарними методами реагування, авторитарною педагогікою. Батьки не можуть дати ради з дитиною. Дуже часто такі батьки не звертаються в службу, не звертаються в міліцію, бо їм стидно. Але проблеми є і дуже серйозні. Тому ці батьки дуже часто приходять до нас і просять допомогти. Ну, а є категорія сімей, які просто дитина йде, конфлікти з домом, батьками, батьки не можуть дати ради. Ну, і потрібно працювати як з дитиною, так і з батьками. Батьки не знають елементарних таких принципів виховання, як формується особистість дитини, які періоди є формування особистості, що в який період формується. І тому батьки завжди кажуть, от ви знаєте, до 12 років дитина була золота, а подивіться, що зараз сталося. Або ну, дитина вдалася там в тата, звинувачують там дитину зразу ж наперед. Або батьки звинувачують, що дитина їхня не вчиться, погано вчиться, і вони навіть не розуміють, що вони мали зробити для того, щоб вона вчилася. А освіта наша, на жаль, в тому плані не допомагає, хоча в школі є психолог, є соціальний працівник. І коли діти до нас потрапляють, то ми дуже подивовані, бо в 7 класі діти не знають таблички множення, в 7 класі діти не знають букваря. Часто буває таке, що й документи на руках батьків, тому що там дуже погано себе вело, і школа просто вже не витримує. І ми вже привикли до того, що вчитель пише в щоденнику дитині в 1 класі, що вона там себе нечемно веде, що не слухається. Але ж хто має підказати мамі? Мама не педагог. Хто має сказати мамі, що ваша дитина не слухається на уроці, або ваша дитина погано вчиться, бо ви знаєте, що у вас є проблема, вона не має пам'яті. Можливо, ваша дитина не має критичного мислення. Можливо, це може бути психологічна проблема, може бути педагогічна проблема. Ви знаєте, ви неправильно виховуєте дитину, ви будете мати проблеми 12 років. Це зараз ви правильно, зараз він вас слухається, а потім будете мати проблеми, куди ж підете. Щоб пояснити мамі, що вона має проблему, що їй треба вже негайно йти спеціаліста. При сьогоднішній ситуації, де в кожній хаті є комп'ютер, де можна дати мамі завдання, які вона може, якими колегує дитину, де можна працювати індивідуально з дитиною, цього ніхто то мало хто робить. І коли ми отримуємо характеристики зі школи сьогоднішньої, то ми читаємо, та дитина прогулювала уроки, дитина навчилася, вела себе там неадекватно. І ні один спеціаліст ще не сказав, а чому ж вона так робила. І до кого йти мамі? Батьки не розуміють, що зараз вони надзвичайно потрібні своїй дитині.
І коли дитина себе не так веде, то чи якісь проблеми є, то батьки не розуміють, звідки та проблема йде. І дуже часто їм треба пояснювати, якщо правильно виховувати в сім'ї дитину, а дитина йде в школу, наприклад, вже 6 років має, вона вже сформована. В неї вже є сформовані її і мотивації, і є нахили її там вже розвинуті якісь. Так от, якщо ви правильно виховали, то ваша дитина, вийшовши за межі вашої сім'ї, і хтось їй запропонує сигаретку, горілку, кудись піти щось вкрасти, чи компанія запропонує кудись там піти, щось зробити шкоду, а вона знає, що треба вчити уроки. Якщо ви погано виховали, то вона й попаде під вплив, бо вас нема. Але якщо ви правильно виховали, то ваша дитина піде до школи і вернеться зі школи назад додому. Аби підтримати людей з особливими потребами, у Швейцарії відбувся дуже цікавий мистецький проєкт. Про що я – далі у сюжеті. Вельми відносні речі, які є у кожній людині. Саме це показав своїм мистецьким проєктом швейцарський дизайнер Pro Infirmis. І справді, ні для кого не секрет, що пластикові манекени з ідеальними формами, котрі використовуються у бутіках, відображають загальноприйняті канони краси. Дизайнери і працівники фондів, що співпрацюють з людьми з особливими потребами, довели, що краса не є синонімом досконалості. Проєкту під назвою «Хіба всі ми ідеальні? Будь ближчим!» були залучені відомі люди, які мають фізичні вади. Це і міс хендікап 2010 року Жасмін Речштейгер, актор Ервін Альжукіч, радіоведучий та кінокритик Алекс Обергольцер, спортсмен Урс Коллі та блогер Надя Шмідт. Манекени були виставлені на вітринах брендових магазинів центральної вулиці Цюріху Банхофштрассе. Учасники проєкту зізналися, що були по-справжньому приємно шоковані, побачивши себе на вітринах. Авторів колекції було спонукати суспільство сприйняти людей з особливими потребами такими, як вони є.
зуміти зазирнути в душу крізь скалічене хворобою тіло і побачити таке ж самісіньке бажання жити, кохати і бути коханими. Все це притаманне кожній людині, незалежно від віку, зросту, кольору шкіри чи переліку хворіб у медичній картці. Насправді, добро робити дуже легко. Спробуйте, і ви в цьому обов'язково переконаєтесь. Це була програма «Подаруй надію».